Перемогу зараз виборює кожен українець. В одному із закладів Дніпра цілий загін волонтерів годує військових, тероборонців та поліціянтів. Щодня зранку на кухні духмяніють українські страви, а потім ложками торохкотять захисники. Збираються тут і охочі навчитися спиняти кров та накладати джгут. Про тиловиків, які щодня наближають перемогу України, далі Лада Донець розкаже. Грибний суп, пюре й тефтелі, тушкована капуста, а на десерт – ароматна випічка. В одному із дніпровських закладів волонтери готують гарячі страви для українських захисників. Пані Вікторія не з чуток знає, що таке війна. Жінка 2014-го тікала від російських обстрілів з Донецької Горлівки. Тоді її прихистив Дніпро. Зараз, каже, її черга допомогти. В стороні я не осталась з першого дня з ребятам. Знакомо сюди прийшла, допомагаю, тому що вдома сидіти невозможно взагалі. Це засасує ці новини, це засасує ця атмосфера. Мій громадянський долг – бути тут, допомагати армії, допомагати нашій країні. На кухні працюють прості люди – добровольці, що вирішили зробити свій внесок у перемогу. У день готують майже 200 порцій, десь по сотні на обід і на вечерю. Гарячими стравами пригощають військових, тероборонців та правоохоронців. Не відмовляють і пересічним перехожим, годують і переселенців. Ми дали кліч в інтернеті, і до нас потягнулись люди, які просто хочуть допомогти, не можуть сидіти вдома. І вони не знають, куди себе подіти в цьому шоці. Ми хочемо, щоб вони відчували хоча б на годинку, щоб вони зайшли і відчули, що як вдома. Гарячий борщик, гаряча картошечка, ще щось смачненьке. Тобто хочемо якось максимально їм забезпечити затишок. На додачу в закладі вчать надавати першу домедичну допомогу. Тренінги медики-волонтери проводять щодня. Щоразу збираються кілька десятків слухачів. І взагалі на пульс ми з вами ніколи не орієнтуємося, тому що це, ну, пульс – наложний показатель. Во-первых, при потері крові йде поніження давлення. При давленні 60/40 пульс ось тут вже не прощупаний, він забуде зрісти. Інформацію про актуальні потреби закладу шукайте у Facebook, а записатися на тренінг можна за номером 093 093 13 12. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий».